представлення, деякі справи, про які він сказав, я навіть не знав, але тішуся, що також відкриваєш нові таланти для того. Теж дякую, дуже дякую. Дух Святий, він, мені так здається, що має почуття гумору. І так собі сьогодні пожартував, що я стою тут біля вас і разом з вами. Для того теж дякую йому, що мене сюди до вас привів. І надіюся, що те, що я буду казати, то дійсно буде серйозне. Я приїхав сьогодні до вас з плакатом, з іконою. Назвав я його, цю ікону, «Розстріляний Ісус». З цією іконою я був недавно теж і в Польщі, показував цього Ісуса. І сьогодні хотів також привезти його сюди до вас, щоб з вами поділитися і вам його показати. Цей образ я вперше побачив в Любимівці на Херсонщині після звільнення села з окупації. Цей розстріляний Ісус був з мешканцями цього села через цілу окупацію і залишився там з ними і на сьогодні, і залишився назавжди. Тому що це Ісус, це є той добрий пастир життя за овець покладе. Він був там, тому що він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі, і його ранами ми вилікувані. Так каже про нього пророк Ісая. Він залишився там і надалі, в самому центрі села, біля православної церкви. Є він намальований на блясі, як образ на бронежилеті воїна. Він був там тоді, коли в підвалі ховалися родини, сім'ї. Такий невеличкий підвал, 3 на 4. Було їх там 13 осіб, діти і дорослі. Були вони як в горниці, де ламалися хлібом, щоб вижити, а над ними літали міни. Він був також там, в тому селі, з родиною, сім'єю, жінка і двоє підлітків, які 2 місяці чекали на звістку від свого батька. Він був з ними, як з учнями, котрі йшли до Емаус. Він пояснював їм писання і в молитвах підтримував їхнього духа. Він, цей Ісус, був також в Василівці на блокпості з родиною, яка виїжджала, щоб залишити окуповану територію і виїхати в безпечне місце. Він там був з ними, ночував в ладі 3-4 сутки і потім разом з ними переїхав в безпечне місце. Він там був і залишився з ними аж по всі дні до кінця віку. Він зараз є також в багатьох інших гарячих точках нашої країни. І там в особливий спосіб відчувається його присутність. Це не єдиний образ, поранений образ, обстрілений образ, який ми знаємо. Дуже близький мені і нашій парафії в Червонограді, в Крестинополі, є образ Матері Божої з пораненим обличчям. Ми всі її дуже добре знаємо, тому що вона прославилася, ця ікона, на цілий світ, як Матер Божа, як там?
Чистоховська. О, видно, що діакон. Відразу знає. А префект відказав. Ага. Матер Божа Чистоховська. Цей образ князь київський та белський Лев Данилович ще у 13 столітті вшановував цю ікону на Белському замку. Першу рану ця ікона отримала в шию під час татарської орди, коли один із воїнів стрілою влучив в неї. Ця Діва Марія, ця поранена ікона, тоді врятувала місто від ворога. Цих поранених ікон ми знаємо багато, як, наприклад, Мати Божа Фатімська. До речі, сьогодні її день, ми її вшановуємо. До речі, така прийшла мені недавно думка, що повинні ми чекати на якусь несподіванку, бо тому що, власне, сьогодні, 13 числа, в суботу, в Матері Божої Фатімської наш президент зустрічається з Папою Франциском. Хто його знає, що там Марія придумала. І, власне, ця Марія, Божа Мати Фатімська, в розбитій фігурі з Ворзеля. Це її непорочне, в непорочному серцю 25 березня була присвячена наша батьківщина і Росія. Ми також побачили її знак 2 квітня, в першу суботу місяця, в її день, коли Марія об'явила свою присутність на полі бою під Києвом, де наші воїни звільнили цілу область від окупації. Ще одна ікона, яка дуже виразно промовляє в наш час. Це прострілена російськими солдатами чаша, яка була внесена до Вроцлавської катедри минулого року під час беатифікації 10 сестер-мучениць із громадження Святої Єлизавети. Ці сестри були жорстоко вбиті тими ж солдатами, котрі стріляли по чаші, в котрій ще недавно відправлялася свята меса в їхній монастирській каплиці. Ці поранені образи, їх є багато, і про них можна би було розказувати. Кожний має свою історію, але цей поранений образ є знаком людської агресії. Це коли зло розуміє, що йому залишилось вже небагато, воно тоді проявляється на тих найменших і безсилих. Але не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Та бадьортеся, каже Ісус, я бо подолав світ. Цей розстріляний Ісус, він є як агнець, поранений, вбитий, але живий. Всім видавалося, що це вже кінець, але всі ми добре знаємо, що це був лише початок. Це образ також доброго пастиря. І нам, священникам, вам, семінаристам, які скоро будете священниками, нам варто задати собі питання, який має бути образ сучасного пастиря. Папа Франциск нам на це дав дуже хорошу відповідь, сказавши, і сьогодні би теж до нас промовив, що пастир має смердіти своїми вівцями. Але не кожен бачив овець, є тут семінаристи з цього Закарпаття, то там вони ближче до овець і знають, як вони виглядають. Але нам до овець трохи далеко, хіба що вирушимо десь в гори, можемо побачити якусь отару на полонині. Але для того, щоб набратися запаху овець, о, закарпатці вже
сміються певні там. Для того, щоб набратися запаху овець, потрібно з ними бути. Для того, щоб пахнути, як вівці, треба перебувати разом з ними. Пізнати їхній спосіб життя. Наші храми, цікаво, ну, катедра Львівська, тут, де ми знаходимося, має цю головний неф, наву, нава, і тут вона щось так нам завиває, затягує до цього такого, що подають до кадила на віколі, так? До такого човна, лодки. І дійсно, наші храми, як кажуть, будувалися на взір човна. Наші храми були образом човна, образом корабля. Якщо храм є кораблем, човнем, то тоді священник, який знаходиться в самому центрі човна, він є капітан. І капітан – це є той, хто дбає про екіпаж. Він є тим, хто останній покидає корабель. І тому хотів би, так дивлячись на образ сучасного пастиря, сказати, що не втікай першим з храму. Священник має бути тим, мені так здається, хто повинен знайти трішки часу, щоб може вийти останнім. Щоб залишитися після святої меси на коротку зустріч з вівцями, хоча б навіть там був і баран, з ним теж треба зустрітися, щоб порозмовляти, щоб їх почути, щоб пропитатися тим запахом. Наступне, що мені прийшло на думку, щоб бути тим пастирем в наш час, це треба відкрити двері. Папа Святий Іван Павло II казав, відкрити двері для Христа, а ви тут відкрийте двері для овець. Відкрийте двері храмів для овець. Зробити все можливе, щоб було місце на молитву. Щоб храм був доступний для кожного. Щоб можна було на хвильку десь там, хоча б в притвор прийти і коротенько помолитися. Кожний пастир має поділитися своєю геолокацією, скинути своє місце, де він перебуває. Тому що дуже часто шукаємо пастиря, а його нема. Тому поділіться своєю геолокацією. Залиште якусь інформацію, де ви є і де вас шукати. Особливо тоді, коли дуже будете потрібні. Ми, як майбутні чи теперішні пастирі в українських невеличких парафіях, ми маємо для себе, це запам'ятайте, зробіть для себе комфортне місце в конфесіоналі, щоб вам там було вигідно і зручно. Там треба сидіти і чекати. Чекати так, як святий Йоанн Марія Вяней, з терпеливістю. Дуже легко можна себе усправедливити в тому, що це не має смислу. Я знаю всіх своїх парафіян, я вже всіх посповідав. Навіщо я там буду сидіти? Але варто. Тому що це є місце, в якому Бог приходить до грішника. Тому варто зробити собі комфортне місце в конфесіоналі. Хтось скаже, в наших храмах деяких навіть немає конфесіоналу, де там сісти, то взяти собі якусь подушку гарну, трон, і там, власне, знайти місце, щоб чекати на грішника. Наступне, що мене теж так думаю, що важливе, це шануй свій час і не кради час у інших. Дуже важливо є те, щоб послужіння розпочиналось пунктуально.
Тому що ми наражаємо наших вірних на те, що вони грішать, коли ми не починаємо в час. І шануй свій час. Бо шануючи чужий час, ми також будемо шанувати і самих себе. Може, мене зараз нас ректори, щоб тільки не побили, я все поясню. Все поясню, обіцяю. Не бійтеся зняти сутанну. Але лише тоді, коли треба принести дров до котла чи покосити газони. Цього також не бійтеся. Це не принижує людину, але народжує хорошу думку про тебе. Будьте також присутніми на усіх заходах, різних державних заходах, на яких вас запрошують. І пам'ятайте, що ми, як католицькі священники, нас є мало, але нас можна далеко побачити. Я тому відразу отця професора Олександра попросив, щоб мені дав комжу. Бачите? І мене видно аж від дверей. Ми, католицькі священники, ми любимо гарно наряжатися. Ні? Але це також добре. Тому що католицького священника також має бути видно. Мені так здається. Має бути видно на всіх різних заходах, які відбуваються в місті, в державі, в селі. Тому не встидайтеся. Гарно наряжатися. І достойно представляти католицьку церкву. А після цього, можливо, ми почуємо: «Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим». Під час війни, яка триває наш час, перед пастирями стоять нові виклики. Наша церква має багато хороших прикладів з минулого. Ми маємо таких священників, як єпископ Ян Ольшанський, як отець Тадеуш Хоппе. Ми знаємо такого отця, як Павло Генріх Мосінг. І, на щастя, той список міг би ще продовжуватися, як, наприклад, мій настоятель з моєї парафії, котрий також залишився, отець Казимир Флейшгакер, і помер в 60-му році, і храм закрили. Ми також з вами з нетерпінням чекаємо на те, щоб побачила світ магістерська праця отця діякона Роберто, в якому ми дізнаємося ще про одного священника, Людвіка Рутину, котрий пережив війну. Після війни разом з своїми вірними виїхав до Польщі, а в 90-х роках знову повернувся, щоб служити в своєму рідному місті Бучачі. Ми зараз маємо нових душпастирів-героїв. Хоча вони так про себе не думають, такими себе не вважають. Я вчора задзвонив до одного з них. І спитався його, кажу: «Отче, я завтра буду мати зустріч з семінаристами цілої України». Кажу: «Отче, що би ви хотіли їм сказати?» Він каже: «Боже, так без імені, каже, може так тихо, каже, хто я такий, ні?» А потім каже: «Ну, скажи їм, що тут під час війни, в зоні бойових дій, дійсно відчувається присутність Бога, така реальна присутність Бога. Відчувається Бога зовсім по-інакшому». І каже: «От дивись, каже, якось так сталося, що людина випадково вийшла з дому». Каже, був приліт, розбиті вікна, знищений будинок, а він живий.
Кажу далі, отче, що ще могли би сказати? Він каже, скажи їм, щоб молились. Молились, щоб це швидко закінчилося. А потім каже, мені кажуть, що я от такий, каже, відважний, каже, залишився тут, ні. Інші, каже, втікли, інші виїхали, каже, я лишився, ні. Каже, та який я відважний, каже. Вони, каже, молоді, вони зранку встали, швидко зібралися і виїхали. А я просто не встиг. Думаю, що знаємо, про кого я говорю. Це отець Анатолій Козак, який зараз є в окупованих Олешках і там служить вірним, які залишилися. Про свого сусіда Ставрійська, отця Артема Петренко, він каже, от він – то герой, бо він залишився добровільно. Ми знаємо, що отець жартує, але вони для нас дійсно є героями. Вони залишилися там, хоча могли виїхати, але залишилися, щоб бути з вірними, бути з вівцями. Знаю, що тут є серед вас семінарист з Херсону, Влад. Помахай нам ручкою. О! Як же не згадати твого настоятеля, отця Максима Падлевського, який в перші дні війни, забравши парафіян, виїхав і вивез їх в безпечне місце. Не маючи змоги відразу повернутися в Херсон, він став волонтером і від кордону до бойових дій, до лінії зіткнення підвозив гуманітарну допомогу. Потім, коли багато йому говорили, щоб не повертався до Херсона, він повернувся в окупацію. Був там зі своїми вірними, тими, хто залишився. І зараз він також перебуває там. Зараз він допомагає херсонцям, також підтримує наших захисників. І кожного дня слухає, звідки летить і де бахкає. Це ті священники, які не є святими і не є героями. Лише слуги непотрібні, які виконують те, що повинні зробити. І тому сьогодні хотів би на кінець знести таку коротесеньку молитву до цього розстріляного Ісуса, щоб дав нам таких священників. Амінь. Дуже дякую. Вибачайте, щось було не так. І гарного перебування у Львові.